У вересні минулого року Державна екологічна інспекція Тернопільщини заборонила комунальному підприємству Кременецької міської ради «Міськводгосп» скидати неочищені зворотні води в річку Іква. Дане рішення не виконали. Відтак, у січні цього року Тернопільський міжрайонний природоохоронний прокурор порушив кримінальну справу відносно виконуючого обов'язки директора цього підприємства. За ознаками злочину передбачено статтею 367-ю. Частиною 2 Кримінального кодексу України за фактом халатності людину засуджено, збитки понад 140 тисяч гривень відшкодовано по даній справі. Однак після цього ситуація не змінилась. Після порушення кримінальної справи, засудження особи, проблема існує з очисними спорудами. Аби уникнути подальшого забруднення річки Іква, виділили земельну ділянку на території кременецьких загальноміських каналізаційних очисних споруд для будівництва передочисних споруд товариства з обмеженою відповідальністю «Кременецьке молоко». Будуватимуть їх за гроші цього ж підприємства. Зроблено проект реконструкції основних міських очисних споруд. До міських очисних підводяться колектори. Цьогоріч виділено вже розпорядженням Кабінету міністрів понад 2 мільйони гривень на добудову цих колекторів. А реконструкція очисних споруд міських коштуватиме близько 20 мільйонів. Наступного року планують виділити з Фонду регіонального розвитку державного бюджету гроші для реконструкції цих очисних споруд, каже Орець Сінгалевич. Тим часом, аби з'ясувати, наскільки річка Іква забруднена, працівники санстанції проводять відповідні аналізи. Вказували звернення, що і в криницях вода не відповідає нормам санітарно-епідеміологічним. І в зв'язку з цим санстанція також проведе відбір взірців цієї води, проведуть аналізи, і після цього вже буде вжито додаткових заходів прокуратурою області в тому числі.